У жовтні у Слов'янську запланували відкрити реконструйований залізничний вокзал європейського штибу. Про це громаді повідомили на парадній нараді. А в найближчих перспективах – підготовка до Дня міста. Всіх керівників установ та організацій закликали з середи по п'ятницю організувати генеральне прибирання територій. До води. Водоканал нарешті розібрався з проривом на Маяцькому водогоні. Проте мер пригрозила Олександру Шаповалову переселенням. Розлютили Нелю Штепу неодноразові скарги мешканців мікрорайону Хімік на підтоплення. Потому что если мы не сделаем на этой неделе Донскую 7, я заставлю вас там пожить 3 дня на Донскую 7. И там же и канализация, там же и вода. У них целый букет ваших заболеваний. Ще одна проблемна ділянка водоканалу – вулиця Матвієва в мікрорайоні Словкурорт. Тут нещодавно замінили водогін, і в людей нарешті з'явилася вода. Проте незариті колодязі загрожують безпеці і пішоходів, і водіїв. Так, наприкінці минулого тижня до ями потрапив автомобіль з інвалідом-візочником за кермом. Почала здавати назад, і тут ограждення не було практично. Ну, от як вони зараз валяються, якісь веточки, так воно і було. І не рассчитала чуть-чуть і попала в яму, задом ставала. За послугу евакуатора Ользі довелося сплатити 200 гривень. А за словами комунальників, за колодязями з індивідуальними врізками мають доглядати самі абоненти. Себто вини водоканалу тут немає. Виходить, ніхто в нас не винний. А порятунок потопаючих відбувається за гроші самих потопаючих, як у цьому випадку.